Щоденні провокації ворога – звична справа і на західних околицях Донецька. Наші бійці на позиціях біля Мар'їнки кажуть, у такий спосіб противник намагається розвідати вогневі точки армійців. Репортаж Геннадія Вівденка. Ворог і далі відкриває вогонь з піхотних кулеметів по українських окопах. Бачите, вони очікують, стріляють, і вони очікують, що ми дамо вогонь у відсіч. Утім, у наших бійців сталеві нерви. Обдурити себе не дають. Наразі відбулася ротація противника, і прийшли на зміну старим підрозділам нові найманці з Осетії. І одразу почались неприцільні вогневі їхні обстріли наших позицій. За окопами відразу мирні квартали. Навіть неприцільні, але періодичні обстріли – це вже небезпека для місцевих жителів. Били розривними кулями, також це було неприцільно, пролітало вверх над позиціями в мирних жителів, тобто в хати, в подвір'я. Нещодавно вогонь бойовиків дістався і цивільної споруди, що за кілька кілометрів від передової. Уночі великокаліберна куля влучила в будівлю Мар'їнської райдержадміністрації. Працівники кажуть, такого не було ще з 2014 року. На щастя, ніхто не постраждав. На полу пуля валялась і немножечко підплавився. Провод від комп'ютера. Коли уходили з роботи, все було нормально. У цьому блоці адміністрації вже роблять ремонт. Війна під Мар'їнкою триває. Українські бійці під періодичним вогнем пильно стежать за переміщенням ворога. Богдан Вербицький, Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін та Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» з Донецької області.